За матеріалами контррозвідки Служби безпеки України, до реального терміну позбавлення волі засуджено агента Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Зловмисника було затримано під час спецоперації СБУ на Черкащині у липні минулого року. Він намагався отримати секретну інформацію про один із складів з боєприпасами українських військ. У разі передачі актуальної інформації куратор обіцяв агенту грошову винагороду у розмірі 2000 доларів США. До виконання ворожих вказівок зрадник намагався втемно залучити українського військовослужбовця. Проте контррозвідники Служби безпеки своєчасно викрили і затримали російського агента на спробі отримання таємних відомостей. На підставі зібраних доказів суд визнав його винним у державній зраді, призначив покарання у вигляді 12 років ув'язнення. За даними слідства, зрадником є мешканець Умань, який був завербований представником російської воєнної розвідки під час поїздки до РФ у 2018 році.